Привіт вам, люди з двома серцями, жовтими з блакитною. Мене звати Катерина Соляр. 16:20 маємо на годиннику. Цю годину ми проводимо в компанії одне одного. І тема, якої, здається, не звучало в нашому ефірі, тому що ми не звертали на неї увагу, але тема, на яку варто звернути увагу, тому що вона насправді може виявитися набагато глибшою, ніж здається. Бо наразі підсвітили тільки частину того айсберга, який над водою знаходиться. А що там в воді? Давайте з тим будемо розбиратися. Я про що? Я про скандал, який виник між Чечнею і Інгушетією, про повстання Кавказа і про те, що це може призвести до розколу Росії, який по факту, мені здається, вже розпочався. Чи вдасться Путіну цей розкол якось задавити або зшити? Давайте будемо розбиратися. Справа от у чому. Хтось каже про те, що це питання виключно Чечні і Інгушетії. Я би ставила це питання набагато масштабніше, бо кажуть, що це розкол, зокрема, між Кадировим і Путіним. І я зараз поясню, чому так говорять. Зокрема, за повідомленнями новин з Росії, та кажуть, що Путін і Кадиров не поділили зони впливу, і тут на шляху одного і іншого став Wildberries. Для нас це може бути нова назва, хоча я впевнена в тому, що в Україні цю назву чули. Це такий, знаєте, аналог американського Амазона. Ну, на Росії дуже люблять аналоги, як ви пам'ятаєте. Хтось подумає, що цей конфлікт розпочався 18 вересня. Насправді він розпочався 24 серпня, навіть 23-го можна сказати, коли кадирівці, користуючись тим, що Збройні сили України беруть під контроль Курську область, горять і вибухають склади, як ви пам'ятаєте, в Курчатові, здається. Вони заходили на склади Wildberries, розривали посилки, брали те, що їм необхідно, забирали гроші, які тим курчанам належать, і, відповідно, покидали приміщення, ні перед ким не відчитуючись, ну і робили те, що вони зазвичай робили на території України, тільки тепер на своїх власних територіях. 23 серпня село Зване, Курська область, троє російських військових з емблемами ПВК «Вагнер» зайшли на пункт видачі замовлень Wildberries, винесли посилки в міст конвертів, який належав курчанам, і зникли в невідомому напрямку. Але як невідомому? Оскільки там стояли камери спостереження, то ці відео розлетілися мережами і про це почали говорити. Що сталося на початку? Давайте так трохи відкотимося назад до того 18 вересня, з якого бере початок скандал у Wildberries. Нагадаю, що засновницею Wildberries вважають Тетяну Бакальчук. Це така, знаєте, історія попелюшки, можна сказати. Маленька жінка в декреті вирішує розпочати свій власний бізнес. І так вже трапилося, що цей бізнес розрісся на всю країну. Тому що, я ще раз нагадаю, це аналог Амазона, а значить це велика платформа, якою користуються майже всі на Росії. От така собі успішна бізнес-вумен, якій належить 99% компанії Wildberries. І 1% цієї компанії належить її чоловіку, який, забігаючи так наперед, скажу, вирішив звернутися по допомогу до Кадирова, щоб той примирив ці дві сторони, його дружину з ним самим. Але ота маленька жінка, яка, я ще раз нагадаю, в декреті розпочала цей бізнес, на угоду пішла не з Кадировим, а з Сулейманом Керімовим, який, як виявилося, вже встиг поговорити з Путіним і отримав від нього запевнення і схвальне так, що угоду можна оформлювати. Тобто, 99% компанії Wildberries і Тетяна Бакальчук йде до Сулеймана Керімова, щоб там залагодити угоду про об'єднання, продаж Wildberries і так далі. Цей самий її чоловік, у якого 1% акції Wildberries, йде до Кадирова і каже: допоможи мені, але не забирай компанію, а поверни дружину в сім'ю. У них там 7 дітей і так далі. Не хочу, щоб сім'я розпадалася, відповідно, щоб розпадався бізнес, як ви розумієте. Кадиров ні до кого не звертається, ну, тому що це Кадиров. Він Дон-Дон, його всі бояться. А Сулейман Керімов так собі на короткій нозі з Путіним. Мало того, сама Тетяна Бакальчук зустрічається з Путіним в онлайні, правда? Вони проводять нараду, говорять про бізнес, і Путін в цій самій онлайн-нараді, це відео цьому є, докази цьому є, каже Тетяні Бакальчук, щоб ми хочемо підтримати ваш бізнес. Тобто таким чином всі дізнаються про те, що Путін цю угоду курує. Путін, який підтримує Тетяну, Кадиров, який підтримує чоловіка Тетяни. Ну і, власне, після цього, здавалося би, конфлікт має бути залагоджений, тому що коли ця конференція онлайн закінчилася, Путін негласно говорить про те, що ну там ви якось з чоловіком і з Кадировим домовтеся, дайте йому якісь відступні, щоб нічого не було. Порахувавши 1% цієї самої компанії, вони вирішують віддати Кадирову 1 мільярд. Але Кадирову мільярд не потрібен. Кадирову потрібно 7 мільярдів. Тому Кадиров вирішує брати все в свої руки. Ну і далі розборка в стилі 90-х. Ну і це означає, що Кадиров а. Не послухав слова Путіна, б. Що слова Путіна для Кадирова нічого не означають. Ну і тут ми підходимо впритул до конфлікту, який відбувся 18 жовтня. Конфлікт зі стріляниною, з жертвами в московському офісі найбільшого російського маркетплейсу Wildberries по різні боки барикад. Там виявилися вихідці з Інгушетії і представники голови Чечні Рамзана Кадирова. Почалося все, відповідно, з розлучення сім'ї засновників Wildberries, те, про що я вам вже коротенько описала. А глава Чечні Рамзан Кадиров багато років кришував цей найбільший російський маркетплейс і кришував саме зі сторони чоловіка Тетяни, яка цей бізнес розпочала і започаткувала. Тому він взяв на себе місію оцього, знаєте, примирителя сім'ї, примирити родину, вирішив Кадиров. Ну і, відповідно, ми вже побачили далі, що відбулося. Наприкінці липня Кадиров опублікував у своєму телеграм-каналі відеозустрічі з чоловіком Тетяни Бакальчук, Владиславом Бакальчуком. От ми його зараз бачимо, який нібито приїхав до Кадирова і, от знаєте, чисто так по дружбі поскаржився йому, що його дружина зв'язалася з якоюсь незрозумілою компанією, яка хоче нібито у нього віджати бізнес. Я ще раз нагадаю, в нього 1% компанії був. Глава Чечні обіцяє повернути дружину в сім'ю. Ви розумієте, та? Це головна місія Кадирова. Він такий купідон, можна сказати. Він вирішує повернути дружину додому, в сім'ю і, відповідно, захистити бізнес. Тетяна, яка за дівочим прізвищем Кім, а за чоловіком Бакальчук, теж записала йому відповідь і сказала про те, що вона не кавказька бранка, її не треба рятувати, з нею все добре, і в сім'ю повертатися вона не хоче, і бізнес залишається при ній, і, власне, допомоги Кадирова вона не бажає. За контакти з Кадировим відповідав Владислав Бакальчук, а, значить, обговорення проблем, як повідомляється, проходило в президент-готелі у Москві. І коли потрібно було вирішувати якісь специфічні проблеми, Владислав так і говорив, потрібно з'їздити до готелю. Ну і, відповідно, там з Кадировим вже говорили без свідків за зачиненими дверима, ну і там вже, відповідно, вирішували, хто, що і як, за що буде відповідати. Ну і тут от є одна цікава цитата тих, хто теж знайомий з цією проблемою. Кадиров завжди грає на межі фолу і дуже чітко відчуває межі дозволеного. А в цій історії він трошки перейшов цей кордон, не зовсім припускаючи, що в офісі Wildberries до візиту чеченців готові. Люди Кадирова думали, що вони прийдуть в офіс, попугають, і швиденько ця ситуація якимось чином повернеться до попереднього русла. Люди сядуть за стіл переговорів і почнуть обговорювати. Ну і вже далі, 18 вересня, ми вже підходимо до цієї дати, Владислав Бакальчук приїхав до офісу Wildberries і його туди, відповідно, не пустили. Його супроводжували кадирівці, колишній прокурор Чечні, наприклад, Анас Ельмурзаєв, чемпіон світу з тхеквондо і чинний співробітник ОМОНу Ахмат-1, Умар Чичаєв і колишній силовик з республіки Алі Чичаєв. За словами опозиціонерів, він брав участь у тортурах із затриманими. Ну і після відмови у перепустці почалася стрілянина. Було поранено 7 людей, убито 2 охоронців Wildberries, з Інгушетії 41-річного Адама Алмазова і 28-річного Ісламбека Ельмурзієва. Засновниця компанії, а згодом і депутат Держдуми від Інгушетії заявили, що під час перестрілки вони були беззбройними. Після перестрілки жителі Інгушетії в соцмережах почали різко критикувати голову Чечні і кадирівців, які напали на беззбройних людей на робочому місці. І, власне, піднімати питання того, що ж сталося, і говорити про те, що це ніщо інше, як прояв ворожнечі. Я нагадаю, що самі оці відносини між Чечнею і Інгушетією, вони були особливо напружені давно, в 2019 році, ще після угоди про межі республік. Тоді за новим документом Чечня отримала несправедливо більше землі Інгушетії. І місцеві жителі вважають, що так не має відбуватися. Вони тоді вийшли на мирний протест. Але семеро людей тоді засудили на строки від 7,5 до 9 років. Один з активістів, який попросив не вказувати його прізвище, каже, що між чеченцями і інгушетами і інгушами конфлікту у широкому розумінні такого, щоб немає, ненависть виявляють лише до соратників Кадирова. Більшість населення впевнена в тому, що нападки відбуваються останні десятиліття. Також співрозмовник каже, що перестрілку в московському офісі треба вважати саме як прояв ворожнечі, яка дається в знаки доволі регулярно. Ну і, власне, на поховання цих двох охоронців, які, я нагадаю, були беззбройними, яких вбили кадирівці, прийшли тисячі людей і для того, щоб з ними попрощатися. І це був їхній такий, знову ж таки, протест проти Кадирова і кадирівців. Кадировці приїхали на розбірки, знаючи, що в охороні інгуші, і тому вони, знову ж таки, стріляли навіть в беззбройних. Така думка в Інгушетії наразі існує. От ми зараз бачимо цей тисячний мітинг прощання. Тисячі жителів Інгушетії вийшли попрощатися з двома уродженцями республіки, вбитими під час стрілянини у Wildberries. Літак із тілами приземлився в ніч на суботу в аеропорту Магаз. Тисячі жителів республіки вийшли його зустрічати. Вранці всі ж вони зібралися на поховання. І ЗМІ повідомляють, що Ельмурзієв міг бути відомим в Інгушетії благодійником під псевдонімом Гойс Бізлікій. Він не показував свого обличчя, допомагав бідним і хворим, дарував подарунки, залишаючись при цьому анонімним. Однак, насправді, причина такої масовості, вона в іншому криється. Кажуть, що вбивство може вкотре загострити чечено-інгуський конфлікт. Ну і от... Таким чином ми з вами зараз в цій відправній точці, але ще раз вам нагадаю те, з чого ми розпочинали, що конфлікт набагато глибший і конфлікт набагато більший. По факту це конфлікт за зони впливу, які не поділили Кадиров і Путін. Тобто виходить, що Путін сказав «зробись отак», Кадиров сказав «не буду слухати Путіна і зроблю так, як вважаю за потрібне. Поверну дружину в сім'ю, бізнес чоловіку». Хоча чоловік до цього бізнесу, я нагадаю, не мав жодного відношення, тому що 99% належали його дружині, а не йому. Ну і от в що це далі може вилитися, тут треба міркувати. По-перше, я вам ще раз хочу нагадати не тільки про цей конфлікт, а й про конфлікт попередній, а саме того, що кадирівці мали би бути на охороні, на кордоні Курської області, коли Збройні сили України заходили на територію Росії. Що зробили кадирівці? Звісно, те, що вони вміють найкраще. Вони вміють найкраще знімати тіктоки, що вони робили, відстрілюючись, знімали тіктоки, по чому стріляли, незрозуміло. А також вони вміють красти, і це вони показали в цих самих пунктах видачі Wildberries. І вони вміють стояти в третій лінії оборони, а саме за гратотрядами, для того, щоб гнати когось на смерть. А самі вони зазвичай люблять стояти позаду і спостерігати за тим, що відбувається. Як ви пам'ятаєте, той, кого називають замінником Кадирова, традиційно знаходиться десь далеко позаду і каже про те, що він не знає, де там українці відкрили у Суджі якийсь пункт, де вони там допомагають людям, що вони там контролюють частину Курської області, каже, не знаю, де це знаходиться, ми їх шукаємо, не можемо знайти і так далі. Кадирівців там немає. Я нагадаю вам, що Путін приїжджав до Кадирова в гості, і тоді знову ж таки поговорять, що він приїжджав до нього, щоб попросити допомоги, а саме попросити бійців для того, щоб прикрити Курську область. Натомість Кадиров їм показав сина, показав, як син вміє стріляти, показав, що у сина є купа медалей, показав всіх своїх родичів, які знаходяться на керівних посадах, розказав про те, як в нього все красиво тут організовано, накормив Путіна, вклав спати як дорогого гостя. Але все, військових не дав, захисту не дав, залишив їх за собою. І ось цей конфлікт, він наростає як сніжний ком, і в що він далі може вилитися – питання залишається відкритим. З одної сторони, Курська область і наші Збройні сили, які там зараз продовжують тримати лінію оборони і розширювати сіру зону. А по-друге, наші ракети «Паляниця», ракети-дрони, які долітають на військові склади і знищують військові склади. Далі конфлікт або війна, давайте назвати речі своїми іменами, зараз Ізраїлю і... те, що Ізраїль зараз теж знищує військові боєприпаси, військову техніку, яка могла би бути передана Путіну. Але, знову-таки, Путін зараз залишиться без цього. А тут ще й Кадиров всередині країни, який вирішив проти нього ополчитися і вирішив, що він не буде дослухатися до думки Путіна і його слова. Тому подивимося, дуже цікаво спостерігати за тим, що буде відбуватися всередині Росії далі. Ну, а поки в Росії відбуваються розборки, в Бердянську, в нашому українському, я нагадаю, знайдено мертвим Віталія Ломейка. У вас виникне питання, чому я так від Росії перейшла до нашого Бердянська? А тому, що це суддя-колаборант, який з Росією співпрацював довгий час. Суддя-колаборант з Чернігівського районного суду Запорізької області. І от сьогодні... щось сталося з його автомобілем, наскільки я розумію. Ломейко співпрацював з російськими окупантами, порушивши суддівську присягу. Він був причетний до репресій проти українців. І, відповідно, сьогодні за дивним збігом обставин суддю знайшли мертвим в автомобілі, що вибухнув неподалік порту. Обставини смерті наразі уточнюються. Що саме сталося з автомобілем Ломейка, невідомо. Будемо вважати, що це кара, яка наздогнала Ломейка на його життєвому шляху. Ну і, відповідно, це ще один доказ того, що кара знайде усіх, хто вирішив, що він кине Україну, кине грубо і продасться за якісь, можливо, великі гроші території Росії, російським окупантам, російським вбивцям, російським катам. А те, що вони кати і вбивці, ми з вами знаємо не з чуток, бо саме ООН кілька разів підтверджувало те, як вони поводяться і з нашими військовополоненими, і з полоненими, яких просто утримують на території Росії. Тих численних катувань, яких зазнають наші військовослужбовці, знаходячись у полоні, і ті розстріли, які ми, на жаль, дуже часто бачимо в соціальних мережах і відео, яких потім поширюється телеграм-каналах, як російські окупанти розстрілюють наших військових, які здалися в полон. Ну, якщо ми з вами вже про ООН заговорили, то давайте скажу ще й про те, що глава МЗС Ізраїлю, Ісраїль Кац, тепер сказав, що генсеку ООН Гутерішу не раді в Ізраїлі, і він тепер вважається персоною нон-грату. В'їзд до країни заборонений через його неоднозначне засудження ракетного удару Ірану по країні. Той, хто не може однозначно засудити жахливий напад Ірану на Ізраїль, як це зробили майже всі країни світу, не заслуговує на те, щоб ступити на ізраїльську землю. Це генеральний секретар, який досі не засудив різанину і сексуальні звірства, вчинені вбивцями з Хамас 7 жовтня і не очолив зусиль щодо оголошення їх терористичною організацією. Раніше Генсек після запуску ракет Ізраїлем 1 жовтня заявив, що засуджує розширення конфлікту на Близькому Сході і що це має припинитися. Давайте далі долучимо до нашого ефіру експерта з національної безпеки, військовослужбовця Збройних сил України Іван Варченко з нами на зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю. Добрий день, слава Україні. Героям нашим слава. Пане Іване, сьогодні розпочинали ефір, звісно ж, з наших фронтів і з того, що відбувається на Донеччині, з Вугледара. І, відповідно, питання до вас, тому що я бачу повідомлення від Інституту вивчення війни, який пише про те, що там це особливо не вплине на перебіг війни Росії з Україною. З іншої сторони, знову ж таки, я десь зустрічаю повідомлення про те, що а чи всі бійці вийшли, чи не були взяті в оточення. І я бачу повідомлення від 72-ї, яка каже, поки ми тут, не можна говорити про повне знищення або повну окупацію міста. Тож хочеться вашу думку почути. Нам потрібно чути і зважати передусім на офіційні повідомлення від Генерального штабу. І навіть попри те, що ми розуміємо, що можливо це навіть є або виявиться з часом, що це об'єктивна і чесна інформація, абсолютно виважена, вивірена, абсолютно написана професійними людьми в західних медіа, наприклад, або західними експертами, або будь-якими експертами. Але треба розуміти, що під час війни інколи від неправильної подачі інформації або невчасної подачі інформації залежить життя і здоров'я наших громадян, наших воїнів, які безпосередньо воюють на тому чи на тій чи іншій ділянці фронту, і не здатні швидко відреагувати на ту інформацію, яка з'являється в ЗМІ. Бо, можливо, не мають доступу до постійного інтернету, а можливо, просто не мають часу для того, щоб продивитися цей інтернет, тому що треба зробити свою роботу. Тому я б дуже радив послуговуватися і використовувати виключно зведення нашого Генерального штабу зараз і офіційні повідомлення щодо динаміці на лінії фронту тієї чи іншої ситуації, яка складається, особливо коли ми розуміємо, що там ця динаміка є, і вона зараз безпосередньо пов'язана з роботою наших підрозділів. В цій ситуації так, ми маємо окреме свідчення того, що росіяни контролюють частину і цілком, можливо, значну частину Вугледара. Ми так само маємо інформацію, яка не викликає сумнів, 82-ї бригади, яка каже, що ми теж знаходимося в Вугледарі і теж займаємося обороною міста. Ну, як ми думаємо, да, це правильно буде, коли ми будемо зараз між собою говорити, хто чесніший, хто правдивіший, намагаючись стати на той чи інший бік, і взагалі починатимемо цю дискусію. Через те ми розуміємо, що так, під час війни цілком ймовірно, що ворог, використовуючи, застосовуючи величезні сили, величезні засоби, несучи величезні втрати, здатен просуватися з боями, і ми точно цінуємо життя і здоров'я наших бійців. Ми це неодноразово доводили, якраз навіть супереч тим виняткам, які були протилежні і свідчили про протилежне. Тобто винятки підтверджують правило, що все-таки український підхід до солдата, він протилежний, абсолютно різний з російським підходом, тоді, коли вони не шкодують солдата і вважають його за гарматне м'ясо. Тому в даному разі цілком можливо, що якісь частина території України, і навіть міста, ми пам'ятаємо війну за Бахмут, і за Лисичанськ, Сєвєродонецьком, за Авдіївку, за багато-багато інших міст, що, можливо, нам доведеться залишати ці міста чи то руїни якихось міст, але разом з тим нам важливо буде зберегти воїнів, які далі зможуть відвоювати ці міста і здобути перемогу, як ми теж неодноразово демонстрували і в наступальних діях на Сумщині, Чернігівщині, на Харківщині, зрештою Херсонщині. Тобто українці демонструють здатність в тому числі відвоювати свою землю, якщо є кому її відвоювати. Тому тут в даному разі не слід поспішати за якимись деталями, тим більше я абсолютно абсолютно гарантую нашим глядачам і слухачам, що ті деталі, які ми обговорюємо сьогодні, це вже деталі, які відбулися. І та інформація, яка надійшла в ЗМІ, навіть з від людей, близьких до лінії фронту, то це та інформація, яка вже відбулася. Динаміка розвивається в сторону того, що ворог зараз закидає чергові сили, засоби, чергову живу силу для того, щоб здобути бодай якісь перемоги, бо Путін їх гнав на те, що Покровськ потрібно взяти до 1 жовтня. І вони під це підписувалися. Зараз вони всі ці дедлайни свої перетягують. Ну, от їм вдалося зайти в Вугледар, і цим вони можуть похвалитися, що до 1 жовтня їм вдалося зайти в Вугледар. Маємо цю ситуацію, коли росіяни далі несуть великі втрати. І цілком можливо, що нашою тактикою є якраз робота в полях, а не в містах, де характер бойових дій показує, що достатньо часто обмін живої сили, дозволю собі так грубо сформулювати, але так воно і є, приблизно один до одного з незначними відхиленнями в бік сторони, яка веде оборону, або та, яка наступає. І ми бачимо, що ми значно ефективніше здатні працювати зараз в полях по ворогу. Ми розуміємо, що росіяни використовують цей момент для себе. Ми разом з тим, там, де матимемо можливість, і ми бачили це по деяких містах, ми достатньо ефективно захищали населені пункти, і прикладом цього є, наприклад, Часів Яр, де міцно, надійно тримають наші воїни зараз і передмістя, і саме місто. В даному разі, як складається оперативна обстановка, я думаю, ми це обов'язково побачимо з коментарів, які будуть іти, можливо, під час війни, але точно побачимо в мемуарах і в аналізі, який буде після нашої перемоги. Саме тому, пане Іване, я і розпочала з того, чи всі наші військові встигли вийти з Вугледара, чи немає тих, хто міг потрапити в оточення. І знову-таки ми бачили ці руїни, які залишилися після Вугледара, тому і спитала, наскільки це може вплинути на перебіг війни Росії з Україною, якщо ми там поступимося цією територією для того, щоб зберегти життя наших військових. І ми, звичайно, дуже раді були, коли б нам не довелося з боями виходити з якихось місць, з якихось територій, навіть віддавати якусь посадку. Але війна залишається війною, і ми розуміємо, хто стоїть проти нас, що це за ворог, які ресурси він має. І, звичайно, нам важливо, маючи порівняно дуже і дуже обмежений ресурс, дуже ефективно і грамотно використовувати, в тому числі розуміючи, що для нас найважливішим залишається життя наших людей, воїнів, які далі будуть відвоювати Україну. Ще повідомляють про те, що росіяни збираються йти в наступальні дії, проводити наступальні дії у напрямку Запоріжжя, Запоріжчини, і відповідно таким чином, я так розумію, намагаються знову-таки не те, щоби захопити частину Запорізької області, але, я так розумію, зайти з іншої сторони і вийти на анонсовані ними адмінкордони Донецької, Луганської області, які вони ставили собі за мету ще 2,5 роки тому. Правда, чомусь знову-таки пішли війною по всій території України, але тоді Путін в своєму зверненні говорив про Донецьку, Луганську області, адмінмежі. Да, вони ставили за мету взяти всю Україну, напевно. І це є головним власним шматочком для росіян, це є їхніми рожевими мріями. А Донецька і Луганська область вони змушували були звужувати, використавши їх як певною мірою подразник для власного населення, для початку війни, але вони використовували вже ці гасла, що і завдання вийти на межі Донецької і Луганської області середини вже 22-го року усвідомивши, що їм не вдасться взяти всю Україну, усвідомивши, що українці запекли і чинять опір і не дадуть можливість росіянам реалізувати свої плани. Тому росіяни змушені були радикально змінювати свої плани, говорячи про Донецьку-Луганську область, як цілі вийти на адміністративні кордони, про що вони і зараз намагаються теж говорити, хоча їм це не вдається, незалежно від того, що вони до кожного Нового року, до кожного 9 мая чи до дня народження російського диктатора намагаються розказати ці історії і поставити перед собою завдання, ризикнувши ще черговою тисячею чи десятком тисяч своїх злочинців у формі. Тому так ми бачимо, що Росія не змінила тактики війни, яка є доволі успішною, використовується в тому числі українцями. Ця тактика якраз еластичної оборони чи атакуючих дій, тоді коли промацується на міцність лінія оборони, концентруються сили в тому чи іншому місці, і отак з ділянки до ділянки фронту, там, де слабкіше, там, де піддається, туди концентруються сили і засоби і намагаються розвинути успішні якісь починання. Цим самим займається Росія, вона передислоковує свої війська з однієї на інші ділянки фронту, вона намагається підсилити для ударів свої угрупування і, звичайно ж, так, наразі вони є активнішими, наприклад, на Запорізькому фронті, наразі вони в районі Куп'янська намагаються атакувати, на Харківському фронті намагаються атакувати, а те, що вони постійно готуються до наступів, це ні для кого не секрет, так їх кличуть до цих наступів генералів, і попри те, що вони усвідомлюють, що ці наступи є подекуди нічим іншим, як марною втратою, абсолютно безперспективною і безрезультатною втратою великої кількості живої сили і техніки, вони змушені це робити, бо до цього їх кличе, спонукає і змушує політичне керівництво Росії, яке розуміє, що за кожним днем українсько-російської війни просто стоїть їх фізичне виживання Путіна і всієї його найближчої зграї. І тому тисячами російських вояків росіяни платять за те, щоб продовжити конвульсії Путіна і путінського режиму. Причому сувора правда життя. Ще одна інформація цього дня про те, що в окупованому Маріуполі росіяни запустили порт і залізницю, і зі слів радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, окупанти повністю відновили свою логістику, зокрема системну роботу залізниці, далі зайшли в порт, завантажилися на судно, і сьогодні вночі судно вирішило напрямку Кримського півострова. Питання, звісно ж, як довго вони зможуть існувати в цьому процесі з залізницею і з портом, бо я так розумію, що, ну, знову-таки, для України не проблема туди дотягнутися і, здається, жодних заборон від наших партнерів бити по окупованих українських територіях не було. Росіянам треба чимось годувати своє населення. І коли їм задають питання, навіщо нам руїни України, які все-таки до них доходять, що вони не якусь отримали територію, яку можна буде перетворювати в золото з кожним роком, вирощуючи на ній мільйонні гроші. Не ту територію, де є поклади золота, неміряні поклади вугілля там чи нафти і газу, до чого вони звикли, а вони отримують руїни, і от для того, щоб показати, ні, це не руїни, ви що, тут буде відновлене населення, тут буде відновлене життя, тут все нормально, нам було за що воювати, ось бачите, ми воюємо за цих щасливих людей, яких наловили на вулиці, і показали перед будинками, новозбудованими будинками, тоді, коли в Маріуполі зруйнували десятки тисяч одиниць житла, натомість побудували кілька будинків, кілька кварталів, в яких зараз хваляться, намагаються хвалитися на весь світ, виходить хвалитися на своє російське населення, але цього буває для цього населення достатньо. І щоб показати економічну активність, перспективи виживання, а Маріуполь ними був обраний як місто, яке має бути таким собі прапором російського возрождення, руського міра і руської весни, то вони намагаються зараз в Маріуполі будь-за що, будь-за яку ціну, звичайно, платячи традиційну російську ціну в десятки разів дорожче, ніж будь-де, знайти інформаційний привід, щоб розказати про возрождення. І от оце возрождення у них у зв'язку з тим, що з Маріупольського порту зараз вийшов якийсь корабель. Корабель цей довго не проживе, байдуже, що він буде возити. Ми розуміємо, що те, що він везе, воно в будь-якому разі служить окупанту зараз і забезпечує його потреби. Тому в даному разі нічого іншого, крім частини російської пропаганди, за яку вони готові платити величезні грубі гроші, то я не оцінюю ці сюжети. Тоді ще питання про Бердянськ, тому що там вибухнув автомобіль, який належав судді зраднику Віталію Ломейку. Сам колаборант в момент вибуху перебував в авто, говорить ГУР. Ломейко – суддя Чернігівського районного суду Запорізької області, який залишився в окупованому Бердянську, порушив присягу в умовах війни і свідомо і добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками. Знову ж таки, ми говоримо про окуповану територію і про те, що смерть знайде зрадника всюди. Це прекрасна робота нашого українського підпілля? Так, я нітрохи в цьому не сумніваюся, що це насправді добра робота українського підпілля. Байдуже, якими мотивами воно керувалося на українській землі. То так, і коли ми говоримо, що відплата чекає на зрадників, на когось вона чекає, а когось вона знаходить дуже швидко. І ми бачимо, що це далеко не поодинокий випадок. Зараз десятки, коли вже десятки. Точно, але вже, може, і за сотню перевалила кількість тих зрадників українського народу, які знайшли свій безславний кінець зараз, або зараз доживають віку покалічення якраз через те, що обрали своїм життєвим шляхом зраду своєї батьківщини і пішли служити ворогові на окупованих територіях. Я думаю, що цей процес матиме обов'язково продовження. Ну і крім того, звичайно ж, ми не виключаємо, але це теж в інтересах української оборони, української безпеки відбувається, що можуть бути зведення рахунків традиційні для таких нестабільних територій і в тих юридично-правових обставинах, які створює окупант на цих територіях, коли незахищені громадяни і можуть в абсолютно неправовий спосіб зводити між собою рахунки внаслідок якихось суперечок економічних, світоглядних, зрештою родинних, яких завгодно. Тому тут, звичайно, небезпека для українських громадян, але в тому, що стосується зрадників, то справедливе покарання інколи прискорюється, в тому числі відсутністю будь-якого правового захисту і правового порядку на окупованих територіях. Пане Іване, я дякую вам за коментарі, дякую за те, що долучилися до ефіру і кажу до наступної зустрічі. Хай щастить. Експерт з національної безпеки, військовослужбовець Збройних сил України Іван Варченко був з нами на зв'язку цієї години. Ну і, власне, з останніх новин, знову ж таки, те, що Росія виділить 95 мільярдів рублів на ізоляцію Рунету. Ну, це, знову ж таки, аналог інтернету, просто Рунет він називається у них там, і просування духовних цінностей. Щоб просунути духовні цінності в Рунет, треба витратити на це 95 мільярдів рублів. Слухайте, по-перше, знову ж таки, щоб ви нічого поганого про мене не подумали, все, що не йде на війну з Україною, хай витрачається більше. Чого до ста не округлили? 95 мільярдів рублів заложено в бюджет Росії на 2025-2027 роки, спрямовані на ізоляцію Рунета і просування цих традиційних цінностей, яких хоче бачити Путін в Росії. З цієї суми 10 мільярдів будуть спрямовані на реалізацію концепції суверенітету мережевого, 25 мільярдів на пропаганду духовних цінностей, 60 мільярдів заплановано на боротьбу з VPN-сервісами. Тобто дізнатися, що у світі відбувається, буде надзвичайно важко. Знову ж таки, для порівняння, річний бюджет Краснодара – 65 мільярдів рублів, просто до слова. Республіки Татарстан – 49 мільярдів рублів, а на просування духовних скреп, цінностей, перепрошую, 95 мільярдів рублів буде виділено. Ну і щоб ви розуміли, на що саме їх витратять, скажу, що в Держдумі заявили, що Гаррі Поттер і Майнкрафт не відповідають національним інтересам Росії. Тому побачити їх, пограти в це буде на території Росії неможливо. Голова комітету з контролю Олег Морозов висловив невдоволення з приводу тематичних змін і розваг, що проводяться у дитячих таборах, і запропонував змістити акценти у бік військово-патріотичного виховання. Звісно, краще за Гаррі Поттера і Майнкрафт може бути тільки військово-патріотичне виховання. Я би навіть сказала вишкіл. Необхідно створити єдину систему виховання у дитячих закладах, де замість західних тем слід запроваджувати програми, засновані на вітчизняних традиціях і цінностях, включаючи патріотичні фільми і проведення різних конкурсів, я так розумію, на те, хто лучше оденеться в бойця СВО. На цьому я кажу вам дякую, що ці 2 години провели в моїй компанії. Традиційно наостанок додаю слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам нашим. Побачимося з вами, бережіть себе і па-па.